Чи готові до зими, якщо Михайло таки прискаче на білому коні? Сьогодні рівень підготовки міста до холодної пори та стан служби надзвичайних ситуацій Львівщини особисто перевіряв віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Він заявив, що служба України з питань оперативного реагування на виникнення надзвичайних ситуацій є однією з найкращих у світі. Сьогодні перевірили роботу і провели декілька нарад і у Львівському державному університеті з надзвичайних ситуацій. Там впроваджуються нові технології у навчання, і університет є безумовно одним з найкращих і у державі, і навіть у Європі у своїй справі.